Доброго вечора, ефір телеканалу «Миколаїв» продовжує програма «Міська рада на зв'язку». Людмила Башкатова, начальник управління соціальних виплат і компенсації Ленінського району, Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради, сьогодні у нас в студії. Я хочу наголосити на тому, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-42. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – субсидії. Тож, якщо у вас будуть будь-які запитання, телефонуйте, ми будемо намагатися на них відповісти. Людмила Сергіївна, ми раді вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. І таке питання сьогодні багатьох, власне, хвилює – питання значного підвищення тарифів, і у зв'язку з цим населенню пропонують оформлювати субсидії. Що таке субсидія? Яким чином, я знаю, що є певні зміни в законодавстві, зараз система спрощена відносно оформлення цих субсидій. Що це таке? Як сьогодні це відбувається? Ну, житлова субсидія, по-перше, це адресна державна допомога сім'ям, і це безповоротня допомога. Субсидія призначається на рік. Громадянин заповнює заяву та декларацію, і зміни в законодавстві були з 1 травня, це заяву, декларацію заповнює, і необхідно було вказувати доходи. З липня нові зміни пройшли, і зараз уже розмір доходів вказувати не треба. Важливо указати правильно організацію, де чоловік працює, або який пенсійний фонд отримує пенсію, в якому пенсійному фонді отримує пенсію. А у нас сьогодні вже багато пенсійних фондів, окрім державного? Мається на увазі Заводського району, Ленінського району, якого міста. Є у нас такі субсидіанти, які отримують пенсію в області, в обласному якомусь районі, і пишуть пенсійний фонд, а ми вже шукаємо, ой-ой-ой, де ви? Тобто раніше люди мали самі збирати документи, сьогодні ці обов'язки покладено на вас? На нас, так. І ви самостійно відчуваєте? Ми робимо запити в пенсійні фонди, нам дають відповіді, хто яку пенсію отримує. Далі, хто працює, працездатні, і пишуть, де вони працюють. Ми робимо запит в фіскальну службу, і вона надає нам відповідь про розмір доходів за 2014 рік. Є таке, що людина за бажанням хоче показати доходи за 3 місяці. Працездатна особа – доходи за 3 місяці, які передують місяцю звернення за субсидію. Тоді вони зобов'язані надати довідки з печатками, з підприємства, де вони працюють, про свій дохід за ці 3 місяці. Якщо за 2014 рік, ми беремо самі ці довідки. І цікаво, чи багато сімей вже звернулося до органів соціального захисту для того, щоб оформити субсидії? Ну, власне, ви можете говорити за, в межах свого району. Я можу сказати і за місто. На сьогоднішній день майже 24 тисячі сімей звернулися за призначенням субсидії. І хочу сказати, що у 2014 році за цей же період звернулося 3800 сімей. А за вашими розрахунками, скільки людей має звернутися, скільки сімей може звернутися до вас? Ну, за розрахунком десь 57 тисяч, більше 57 тисяч. От цікаво, яке ставлення людей до цих субсидій? Чи всі довіряють вам в цьому питанні, або є якісь скарги, звертаються зі скаргами? Ну, зі скаргами звертаються тільки ті, у кого не всі документи оформлені неналежним чином. Тобто людина давно прописана в помешканні, але ніде не надала свої дані. Ні в газопостачання, ні в водопостачання, теплопостачання. Тобто, коли довідка зі складу сім'ї приходить у нас із ЖЕКу, що там прописано 4 чоловіка, а довідки з цих організацій надавачів послуг приходять, що тільки 2 чоловіка, тоді ми телефонуємо людям,
просимо привести у відповідність їх документи. Це вони зобов'язані зробити, не ми. От такі бувають скарги. А скажіть, будь ласка, з якими питаннями взагалі звертаються до вас люди? Ну, я так розумію, не всі, ну, напевне, правильно розуміють, як це оформлювати. Ну, от, наприклад, надходять питання стосовно правильності заповнення декларації? Дуже багато надходить таких питань. Коли заповнюють декларацію, в першу чергу неправильно заповнюють особові рахунки. Буває, заповнюють особові рахунки, куди перераховуються кошти підприємства, а не свій особовий рахунок. Далі, в декларації можуть не вказати правильно своє підприємство, на якому вони працюють. Дуже часто не вказують ідентифікаційний код, тому що вважають, що це не потрібно. Багато таких помилок, і нам треба відпрацьовувати, телефонуємо людям і просимо там надати ту чи іншу інформацію. Скажіть, будь ласка, ну, субсидія, яким чином людина її отримує? Вона отримує ці гроші або гроші перераховуються на рахунки підприємства комунальні? Яким чином? Гроші перераховуються на рахунок всіх комунальних підприємств, які надають комунальні житлово-комунальні тобто послуги. Люди нічого не отримують? Ні, на руки люди нічого не отримують. Багато громадян, які бажають отримати субсидію, хвилює питання визначення складу сім'ї. Як правильно з цим питанням визначитись? Як правильно? З метою правильного заповнення декларації в тому числі. Ну, ви, мабуть, маєте на увазі складу сім'ї, якщо є зареєстровані, але не проживають. Це дуже багато таких у нас випадків. Якщо раніше проживає, не проживає, до 1 квітня, травня таким людям відмовляли, або якщо вони повинні були задекларувати цю людину і надати всі довідки. Зараз при департаменті праці діє міська комісія по розгляду питань, пов'язаних з призначенням субсидії. І тоді, якщо людина зареєстрована, але не проживає, власник квартири повинен надати при заповненні заяви, надати довідку, де перебуває ця людина, що вона у відрядженні або навчається в іншому місті. Якщо людина проживає в цьому ж місті, буває і на рядом на вулиці, тоді необхідно скласти два акти. Перший акт – це акт о непроживанні за підписом трьох сусідів, а другий акт – о проживанні цієї людини в іншому місці, теж за підписом трьох сусідів. І додати ці акти до заяви і декларації. І в заяві є така графа «Прошу розглянути мою заяву на комісії або не розглянути». От в таких випадках треба підкреслити «Прошу розглянути на комісії мою заяву». Комісія може відмовити? Якщо може, якщо відмовить, то ну, які причини можуть бути? Комісія може відмовити, якщо немає підтверджуючих ніяких документів. Тобто людина не може ніяк доказати, що ця людина не проживає. Ви кажете, 24 тисячі в місті звернулося, так? Так. Це ж не в районі, в місті. Ні. А хто взагалі має право на субсидію? Чи всі, які категорії впадають? Право мають всі. Право Абсолютно. На субсидію, так. Розраховується середньомісячний сукупний дохід сім'ї, і далі вже визначається, отримує субсидію чи не отримує. Математично вийде вона чи не вийде. Якщо раніше субсидія не людина не мала права на субсидію, коли хтось із членів сім'ї працездатного віку не працював. Я перепрошую, у нас є дзвінок до студії. Будь ласка, говоріть. Як вас звати? Мене звати Валентина. Валентина, будь ласка, ми слухаємо вас, ваше питання. Я
заявлю на субсидию в октябре 2014 года. В октябре подавала заявление. Нужно ли мне сейчас в октябре, вот в этом году, заново все оформлять? Якщо ви отримували, дякую за питання, якщо ви отримували субсидію на опалювальний період 2014-2015 років, субсидію переоформлювати вам не треба. Вам повинні були надати повідомлення про автоматичний перерахунок на неопалювальний період. І коли почнеться опалювальний період 15-16 років, також буде зроблений автоматичний перерахунок субсидії. Для цього за повідомленням про отримання субсидії вам необхідно звернутися до районного управління соціальних виплат. Дякуємо за дзвінок. Тож, повертаючись, хто ж має право на субсидію, ви говорили про сукупний дохід. Так, про сукупний дохід – це одне. Друге, зараз мають право оформлювати і ті, хто не працює, тобто їх декларують в складі сім'ї, пишуть, що людина не працює. І згідно законодавства, при розрахунку субсидій на цю сім'ю ми беремо мінімальну заробітну плату на сьогоднішній день. Це 1218 гривень. Це ж також зміни законодавства. Раніше, якщо людина не працювала, права на субсидію вона не мала. Скажіть, будь ласка, от за останній рік в Миколаєві дуже багато людей, які приїхали з Криму, зі східних областей України, і тут вони вимушені винаймати житло. А чи мають право ці люди, які винаймають житло, на субсидії? Якщо мають, то яким чином їм оформлювати? Так, це теж відбулися зміни в законодавстві з травня цього року. Що логічно, людина, яка наймає житло, має право на призначення субсидій. Для цього їй необхідно, в першу чергу, мати договір оренди житла, житлового приміщення. Тобто має бути все офіційно? Так. Далі, в цьому договорі оренди повинні бути перелічені всі особи, які проживають в цій квартирі. Далі, на одного із членів цієї родини необхідно відкрити особові рахунки тимчасові у всіх організаціях, надавачах послуг. Це і в ЖЕК треба піти, і Водоканал, і Миколаївобленерго, і Миколаївгазбуд. Во всі організації треба піти і відкрити на себе особові тимчасові рахунки за згодою власника квартири. Бо без згоди власника квартири організації не відкриють ці рахунки. А потім вже прийти до нас і написати заяву, надати цей договір оренди житла. І далі ми будемо вже розглядати питання, призначати. А в цьому разі також працює комісія? Або... Так, це комісійне діло, однозначно це комісійне діло. Скажіть, будь ласка, чи є певні терміни, коли людина має оформлювати субсидію? Ну, я розумію, що бажано це зробити, да, до початку опалювального сезону. Так. І який термін розгляду документів, коли людина вже подала документи? Ну, звернутися може і в грудні, і в вересні, і в жовтні людина, але краще подати заяву на субсидію до початку опалювального сезону. Чому? Тому що субсидія призначається з місяця звернення. Тобто, якщо вересні, то з вересня буде призначена субсидія, в жовтні – з жовтня і так далі. Далі. Термін розгляду. Людина надає нам заяву на призначення субсидії. Коли ми отримуємо відповіді з цих організацій надавачів послуг, правильний, от тоді, тільки після цієї дати, через 10 днів ми повинні призначити цю субсидію. Субсидії можна оформлювати тільки в органах соціального захисту,
Бо, так, так розумію, враховуючи ту кількість людей, яка сьогодні до вас іде, може вам когось на допомогу виділили? Так, нам дали на допомогу людей, працівників міського територіального центру. І є розпорядження міського голови, де відкриті додаткові пункти прийому документів. Це в районних територіальних центрах по району нашому, міста Миколаєва, вибачте, та в окремих ЖЕКах. Я не буду перелічувати всі ці пункти. В кожному управлінні районному є оголошення, де знаходяться ці прийомні пункти, в які дні і часи ведеться прийом. Но їх по місту Миколаєву 30 таких пунктів, де людина може прийти і здати свою заяву. От ви кажете, що право на субсидію мають абсолютно всі. А які доходи не враховуються при заповненні декларації? Або який має бути прибуток у людини, щоб вона вже не мала права на, їй відмовлено було у субсидії? Чи є у нас такі в Миколаїві? Давайте. Ну, мабуть, вони до нас не звертаються, якщо є в Миколаєві, мабуть, вони до нас не звертаються. Вони не сплачують за квартиру. Якщо людина, якщо сім'я протягом 14 років... Я перепрошую, у нас є ще один дзвінок. Будь ласка, як вас звати? Представтесь, будь ласка. По якій формулі вважається субсидія? Ага, дякуємо за дзвінок. Ну, субсидія розраховується дуже по великій формулі. Якщо ви мені зателефонуєте, я вам її скажу. Можете зателефонувати на мій робочий телефон 2200039 і я вам її скажу. Але вона є на сайті Міністерства соціальної політики, ця формула. І формула – це одне, а коефіцієнт, який розраховується – це інше. Тобто, самі ви дуже приблизно зробите розрахунок субсидій. Тому вам в першу чергу необхідно звернутися до управління та надати заяву, де спеціалісти вже розрахують вам субсидію. А це окремий випадок, коли спеціалісти розрахують? Або людина, будь-яка людина може прийти і запитати, там, скажіть мені, будь ласка, скільки, на яку там суму я маю отримати цю субсидію? Субсидія надається на норми. Роз'яснюєте. Так, і субсидія надається на норми. Якщо у людини 300 квадратних метрів дім, то і один він проживає, то субсидія буде надаватися тільки на 48,87 квадратних метрів, а не на всі ці квадратні метри. Тобто до кожної сім'ї індивідуальний підхід у нас при розрахунку субсидій. Добре, знов нас дзвінок перервав, тож повернемось, які доходи не враховуються при заповненні? Доходи не враховуються, це допомога при народженні дитини одноразова. Далі, а от ця сума, яку 10 тисяч отримує чоловік, людина, вона не враховується. Далі, якщо раніше... Такі разові допомоги. Да, разові. Матеріальна якась допомога не враховується, яку людина отримала один раз на рік. І якщо раніше депозити враховувались, то зараз депозити і вклади не враховуються. Якщо людина не здійснювала покупок свише 50 гривень протягом 50 тисяч гривень, то вона має право на субсидію, звернутися до нас. А якщо людина, жінка, отримає аліменти, вони враховуються? Знов таки перепрошу, у нас дзвінок. Будь ласка, як вас, представтесь, будь ласка. Да, я сам. Я в студії. Да, говорите, Я хотел вас спросить, а вот если есть какая-то льгота, там участник боевых действий или другая, то как субсидия на одного человека, как на семью, например, прибуток там 3-4 тысячи, то как она начисляется или не начисляется, какое ограничение по получке, в смысле, по пенсии? Спасибо.
Дякую за дзвінок. Субсидія розраховується відповідно до середньомісячного сукупного доходу сім'ї. І ваша пільга як учасника бойових дій, вона буде враховуватись. Якщо у вас ця пільга розповсюджується і на членів сім'ї, тоді вона теж буде враховуватись. Ну, учасники бойових дій зараз по новим тарифам, це треба просчитувати цю субсидію. А учасники війни, діти війни у нас дуже багато отримувачів цієї категорії людей субсидії отримують. Дякую за відповідь. Повертаємось знов. Аліменти, їх враховують як доход? Вони... Ну, зараз ні. Зараз ні. Раніше це все враховувалось. Зараз враховується земельний пай у нас, враховується. От. І заробітна плата. Заробітну плату не враховується подоходний налог, податок. Подоходний податок тільки не враховується. Всі інші податки враховуються. Тобто, ну, питань взагалі-то багато стосовно цього питання. Куди можна звернутися, щоб отримати таку вичерпну інформацію стосовно того, що враховується, що не враховується, які документи необхідні, які документи вже не потрібні, десь є, може, на сайтах або телефони гарячої лінії? Ну, в першу чергу у нас є гарячі лінії, при кожному управлінні у нас діють телефонні гарячі лінії з питань призначення субсидій. Просто можна звернутися до управління, в кожному управлінні є інформатори, куди можна прийти і все там отримують роз'яснення громадяни. Якщо треба, я можу сказати телефони, якщо треба. Будь ласка. Ну, у Ленінському районі це 22-81-27. Далі. В Заводському районі 34-31-69, в Корабельному районі 60-04-84 і в Центральному районі 47-92-84. У нас є ще дзвінок до студії. Будь ласка, говоріть, представтесь, будь ласка. Алло. Да, ми чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. У 2014 году я подавала на субсидії. У мене 1300 пенсія, а платила я 340-380 кожен місяць. І мені ответили, що у мене мала площадь, 20 субсидії не положені мені. Ну... У мене однокомнатна квартира. А обща площа 44 квадратних метра. Ну, мабуть, ви щось не зрозуміли, коли вам відповідали. Такого не може бути. При такій пенсії буде призначена субсидія, може не на літній період, може вона була нуль або дуже маленька. На опалювальний період вона повинна бути багато більша. І зверніться ще раз до управління, в якому районі, в якому ви проживаєте, нехай вам перерахують цю субсидію. Дякую за відповідь. У нас залишилось не так багато часу. От чоловік, який телефонував трохи раніше, він казав про пільги. Він казав про пільги учасника бойових дій. А взагалі, то як пільги і субсидії якось там прикликаються? І які зміни законодавства стосовно надання пільг? Ну, будь ласка, у нас не так багато часу. З 1 липня цього року відбулися зміни, і зараз пільги надаються при розрахунку середньомісячного сукупного доходу сім'ї пільговика. Якщо він перевищує 1710 гривень, пільгу він отримувати не буде. Залишається пільга у всіх інвалідів війни без цього розрахунку.
у учасників бойових дій, у ветеранів військової служби, у вдови ветеранів військової служби, тобто не у всіх. Якщо у вас виникають запитання стосовно пільг, будь ласка, телефонуйте, приходьте до районних управлінь, вам все розкажуть. Якщо у вас на цей час от, у учасників війни, у дітей війни пенсія більше, ніж 1710 гривень, звертайтеся до за субсидію. Субсидії будете отримувати. Що ж, я дякую за відповіді, дякую за роз'яснення. Я так розумію, що питань ще багато буде у населення, тож ми зустрінемось в ефірі ще. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі, нелегкої зараз, враховуючи ту кількість людей, яка до вас приходить. Все буде добре. Дякую, дякую за запитання, добре. Дякую всім, на все добре.